НАТО, як виявилося, також потрібні гарантії безпеки. Гарантії безпеки вони хочуть від України. Справа в тому, що для запрошення України до НАТО має закінчитися війна. Так кажуть в НАТО, так каже Столтенберг. І, відповідно, по закінченні цієї війни мають бути гарантії, що війна не почнеться знову. Це також сказав Столтенберг. Генсек НАТО нагадав, що на саміті у Вільнюсі минулого року всі союзники погодилися з тим, що Україна має бути членом Альянсу. Тут якби беззаперечно. Але тут є кілька «але». І традиційно після «але» розпочинається найцікавіше. Так от, після того «але» Столтенберг каже, Україна, не Україна, а НАТО має отримати гарантії безпеки, що війна не повториться вдруге. Що каже Столтенберг? Каже, ви маєте розуміти, що коли ця війна закінчиться, мають бути якісь гарантії, що це не трапиться знову, що це не буде паузою, за час якої Росія відновиться, відпочине, ну і, відповідно, потім перегрупується і знову атакує Україну. А захищати її доведеться, відповідно, Альянсу. Мав би додати Столтенберг, але він на той момент промовчав. Тим не менше, ми ж розуміємо, що ховається в тих самих смислах. Отак от виходить. Країни НАТО, Північно-Атлантичний альянс, хоче гарантії, що Росія більше не буде нападати на Україну, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Складна схема, скажіть? І я поняття не маю, хто має гарантувати цю саму безпеку. Або гарантувати те, що Путін, або той, хто буде на його місці, в один момент не зійде з глузду і не вирішить нападати на інші країни. Причому Столтенбергу не потрібні гарантії безпеки від Фінляндії, наприклад. Ну, мало лі, може наступний диктатор вирішить піти війною на Фінляндію. А гарантії безпеки необхідні саме від України. Цікава риторика, непояснювана, і поки знайти дуже складно нам тут якісь, знаєте, логічні доводи і логічний хід думок Столтенберга, як можна гарантувати те, що інша країна не надумає в один момент на тебе напасти. Ви би сказали, так у нас же були Будапештський меморандум, там от ці всі договори і таке інше, і, власне, ООН там закріпила територію України в кордонах 91-го року. Але це виявилося не гарантія того, що Росія не нападе. Тому якою має бути гарантія? Питання залишається відкритим. При цьому головним меседжем під час засідання Рада України-НАТО на рівні глав МЗС в Брюсселі буде, як то кажуть, надання Україні системи ППО. Адже ми знаємо, що тільки в березні по Україні було випущено понад 90 балістичних ракет. І, на жаль, не вистачає нам засобів ППО. Тому сьогодні ми якраз обговорюватимемо це питання. Ну і тут же Кулеба додав, що зараз дуже важливо зберігати українське життя, завжди важливо зберігати українське життя, дуже важливо зберігати українські міста, Україну, і все це, власне, залежить від різних систем ППО, які нам необхідні. Зокрема, це стосується Петріотів, тому що вони найпотужніші, і ми бачимо їхню роботу в дії, як вони справляються зі своєю задачею. Прекрасно, звісно, справляються не самі за допомогою наших сил ППО, але роблять це просто на вищому рівні. Ну і знову ж таки, повертаючись до НАТО, у зв'язку з цим всім, глава МЗС Чехії Ліпавський каже, що ані НАТО, ані ЄС, ну принаймні йому так здається зараз, не мають стратегії щодо Росії. Тож Україна, певно, в цей момент може відчувати себе трохи зрадженою. Загальних дебатів про нашу стратегію щодо Росії не ведуть ні в НАТО, ні в ЄС. Я вважаю це помилкою. Я вважаю, що ми повинні вести такі дебати. Під час такої дискусії потрібно обговорювати і те, як має закінчитися війна в Україні. Найбільшою помилкою, яку ми, Захід або провідні сили могли б зробити, було б нав'язувати
або диктувати Україні будь-яке рішення, не запросивши її до участі в цьому процесі. Вони відчують себе зрадженими, а це не призведе до міцного і справедливого миру та безпеки в Європі. Ну і, до речі, НАТО сьогодні 75 років виповнюється. Якщо б ви, наприклад, задались питанням, скільки потрібно часу від захистимо світ від агресії до дайте нам гарантії, що Росія на нас не нападе, то от ви маєте тепер цю відповідь – 75 років. Але ні, це не означає, що ми міняємо свій шлях, курс і на кардинально протилежний. Ні, ми продовжуємо підписувати двосторонні гарантії безпеки з партнерами, вже 8 штук таких маємо. Продовжуємо переконувати НАТО, що їй, а точніше їм, країнам Північно-Атлантичного альянсу, потрібна Україна. І робимо це, на хвилиночку, не словами, а нашими діями.